Три секрети до серпня. Стільки маскувальних виробів мають виготовити волонтери Сумського бабського батальйону. Перші замовлення отримали навесні. Як і чому навчились, розповіли і показали наші Лілії Христенко. Секрети виготовляють з капронової сітки та тканини. У середньому ці полотнища розміром 2 на 4 метри. Це накриваються бліндажі, де снайпери знаходяться, пулеметні гнізда, наблюдателі. Оце все закривається, там бліндаж або окопи накриваються цією сіткою. У першій трійці маскувальних потреб також сітки і кікімори. Ці жінки готують основу для них. Велика різниця. На сітки легше різати, а на кікімори треба виміряти і узенькі порізати їх. Ти на сітки швидко наріжаєм, а вже тут медленні на кікімори. Коли я починала тільки плести сітки, це ще в артучилищі, коли це все засновувалося, мені показували. Було кілька варіантів плетіння, ну і мені показували. Троє суток я мучилась. Я прийшла додому, сміюся, мама, мабуть, щоб плести сітку, потрібно закінчити вуз. Сіток, починаючи з 2014 року, виготовили майже 600, кікімор – понад 300, розповіла координаторка бабського батальйону Марія Кучменко. Дуже вони їх прикривають. Вони переходять в поле, де нічого немає, ні кусти, ні дерева, нічого, і вони закриваються нашою сіткою. Сітка у нас в основному виходить камуфляж, і він хорошо вписується в природу, там, де знаходяться наші бійці. Постійний штат бабського батальйону – 30 волонтерів. Сьогодні їм на допомогу приїхали помічники з Ворожби, що на Лебединщині. Побачила у Фейсбук, черговий раз Валентина просить про допомогу, тому що рук катастрофічно не вистачає, тому ми вже не чекаючи, коли когось зберемо, тому що зараз все-таки літо, багато дітей в роз'їзді, організований виїзд ми вирішили трошки пізніше зробити, ну а самі зірвалися з Антоном Вікторовичем і приїхали. Сумський бабський батальйон існує з 2014 року, 3 роки як працюють у приміщенні 3-ї сумської школи. Лілія Христенко, Володимир Сурков, новини на ЮАСУМИ.